Впродовж тижня наші репортери працювали у різних мікрорайонах міста у години пік, аби з'ясувати, як рухається громадський транспорт за новою схемою. Спілкувались з громадянами, цікавились їхніми думками. Сьогодні о 8 ранку Марина Микитенко та Михайло Гудзікевич їхали муніципальним транспортом від меморіалу Визволення у потрібному їм напрямку. По вулиці Київській, що у районі меморіалу Визволення, проходить 7 тролейбусних маршрутів. Перший, другий, третій, шостий, восьмий, дев'ятий та тринадцятий. Загальна кількість тролейбусів – 44. Третій тролейбус ВПЗ «Вишенька» ходить з інтервалом 6 хвилин. Шостий тролейбус меморіал Визволення «Залізничний вокзал» приходить до зупинки кожні 7 хвилин. Інтервал руху – 15 хвилин на 13-му маршруті, що прямує до Аграрного університету. У години пік з меморіалу Визволення ходять також муніципальні автобуси. Питання вивозу по вулиці Київській заключалось в тому, що люди, і як в сільотку, можна сказати, була у нас така проблема. В зв'язку з цим було додавлено ще, спочатку додавали 2 муніципальних автобуса. Ми теж проводили моніторинг, щоб не було такого навантаження по перевезенню пасажирів, то ми ще додавали ще один муніципальний автобус. Великою містимостю і на сьогоднішній день це питання врегульовано повністю. Водій муніципального автобуса Петро Загребельний стверджує, з новою системою руху маршрутних таксі роботи додалося. Людей додавалось, звісно, в автобусі. Набагато більше стало. В часи пік, в основному загрузка в часи пік. Немає проблем із маршрутними таксі. Тут вони ходять у 4 напрямки – площа Шкільна, Залізничний вокзал, Лугова та Барське шосе. Якщо раніше маршрутку, яка ходить до Західного автовокзалу, брали штурмом, то нині вона приходить на зупинку кожні 5 хвилин. Тож нарікань з цього приводу у городян не виникає. А загалом у кожного вінничанина існує своя думка щодо транспортної реформи. Тут отлично ходить тролейбус. По-моєму, номер перший і третій, да? Оце от підшипниковий завод. Що стосується цих маршрутних таксі, ну, однозначно можу сказати, що мало що помінялось, але тут вони ходять дуже добре, мені подобається. Ми не дуже довольні, тому що тролейбусів хоч багато, але їздять, от так буває, 2-3 тройки підряд йдуть. А далі приходиться чекати по 15-20 хвилин на остановці. Особливо це проблема вечором. Як на електромережу добратися? Скажіть, 13-й їздить в півчаса там один. От приїхав, стоїть вже минут 10 там, так? 40-ї маршрутки немає. Ну як добратися? Педучилища 43-ї нема, так? Ну як добратися на Старий Город чи не туди? Лично я скажу за себе, що я не страдаю в этом. Звісно, привичка, говориться, прежде всего. Люди привикають к комфорту, все. Ну, я думаю, що все стане на своя. Люди вийдуть в ритм, і все буде окей, мені кажеться. Городяни, які мають пропозиції та скарги щодо роботи нової транспортної системи, можуть звертатися на телефон цілодобової варти 1560. Марина Микитенко, Михайло Гудзікевич, телеканал «Віта».